В Україні скасували осінній призов на строкову військову службу. Відповідні укази президента України Володимира Зеленського вже набули чинності. Ними виключаються положення, які передбачали проведення чергового призову у жовтні-грудні поточного року, а також відкладається демобілізація. Список тих, кому дозволено тимчасовий виїзд за кордон, поповнився днями ще однією категорією чоловіків. Виїзд дозволили спортсменам, а також їхнім тренерам, методистам, медикам та іншим фахівцям, які здійснюють їхній супровід під час закордонних змагань. Нагадаємо, що весняного призову в Україні на фоні війни також не було. Загальна мобілізація продовжується вже 7 місяців, починаючи з 24 лютого. Триватиме вона попередньо до 21 листопада 2022 року, як і військовий стан. Далі президент Володимир Зеленський має її продовжити або скасувати. Але судячи з останніх подій та оголошення мобілізації в Росії, війна так швидко не закінчиться.